Страсбурзька змова та загибель європейського парламентаризму. ПАРЄ проголосувала за поправки, які дають змогу повернутися до асамблеї російській делегації. Російська делегація вже прибула до Страсбурга, натомість представники України заявили про припинення своєї участі в парламентській асамблеї. Наша делегація вже назвала події, які зараз відбуваються в Страсбурзі, «Страсбурзька змова», тому що це руйнація організації. Ми дякуємо кожному з 62 європейських політиків, в тому числі з нашою делегацією, які проголосували проти рапорту, що порушує ключові засадничі правила Ради Європи. Починає сипатися вся ця важко вибудована архітектура санкцій проти Російської Федерації. Тим часом зранку українці у Страсбурзі влаштували акцію протесту проти рішення ПАРЄ про повернення Росії до організації. В руках вони тримали українські та кримсько-татарські прапори, плакати з написами «Крим – це Україна» і фотографії політв'язнів. Люди вимагали зупинити країну-агресорку та посилити санкції проти Росії. Вибачте, з країною-агресором, з країною, яка попирає міжнародні різноманітні угоди, яка не дотримується цих угод, я вважаю, поки що ніякого діалогу вести не можна. Я тут, потому что я являюсь свидетелем войны, которая происходит до сих пор из Луганска. Мы с мужем. И мы вынуждены были покинуть свой дом. Мы хотели бы вернуться, но мы не можем. Почему они, развязавшие войну, могут вернуться в ПАСЕ? Они не имеют права на это. Эта агрессия не заканчивается. Українська делегація в парламентській асамблеї Ради Європи також закликала українців доєднатися до флешмобу «Ні Росії в ПАРЄ». Запустили його годину тому о 16-й за Києвом. На це є рівно одна доба. Кожен небайдужий може зробити коротке відео або пост англійською мовою із закликом зупинити європейських політиків від повернення Росії до ПАРЄ та поставити хештег «No Russia in PASE». Де ви будете вимагати від європейських наших колег, від європейських країн, а зокрема Франції, Німеччини, Бельгії, Нідерландів, Італії, Іспанії, Фінляндії та інших, які вчора голосували за цю резолюцію, завтра проголосувати за накладання санкцій на російську делегацію, на російських делегатів в парламентській асамблеї Ради Європи. Це єдиний спосіб зупинити остаточне руйнування європейських принципів і цінностей. 11 представників країни-агресорки, більшість з яких підтримали війну на Донбасі та анексію Криму, з'явилися сьогодні в кулуарах Ради Європи. Як це було, бачила Ельвіна Сейтбулаєва. Російську делегацію тут не бачили декілька років. Її позбавили права голосу через анексію українського Криму та війни на Сході. У відповідь вона відмовилася платити внески, а це мільйони євро. Тепер їх знову повернули. Гроші виявилися важливішими, аніж демократичні цінності. Росіяни входять до будівлі парламентської асамблеї Ради Європи. Йдуть на реєстрацію. Серед делегатів одіозний віце-спікер Держдуми Петр Толстой та депутат Леонід Слуцький. Саме він один з тих, хто голосував за анексію українського Криму. Росіяни кажуть, незважаючи на повернення в асамблею, традиційно виконувати їх резолюції не збираються. Вы будете освобождать украинских моряков? Послушайте, мы сейчас с вами эти вопросы обсуждать не будем. Значит, Крым был, есть и будет навсегда частью России. Вы же его аннексировали. Мы не собираемся обсуждать. Это российский регион. И никогда больше он не вернется на Украину. Спасибо. Спасибо. Когда будете освобождать моряков? Скажите, пожалуйста, все ждут освобождения моряков. Не собираемся с вами обсуждать, тем более судьбу людей, нарушивших границу Российской Федерации. Это решит суд. Хай представники країни-агресора публічно не збираються обговорювати питання повернення українського Криму. Саме анексований півостров знову став аргументом для української делегації. Українські парламентарі розпочали процедуру оскарження повноваження Росії в ПАРЄ, адже більшість делегатів голосували за війну на Сході і окупацію. І сьогодні ми бачимо і в кулуарах парламентської асамблеї, і навіть в залі вже вбивць, безпосередньо причетних до анексії і окупації Криму
Криму і Донбасу, тому що з 11 членів делегації російської 6 безпосередньо голосували за повернення, за те, щоб російські війська були введені на територію України. Обурені таким зухвальним поверненням не просто російська делегація, а ще одіозних ворогів України, наша делегація на чолі з Володимиром Ар'євим покинули засідання зали. Остаточне рішення, хто залишиться у стінах ПАРЄ, Україна чи Росія, буде винесено в середу. Завтра по обіді мають відбутися останні дебати. У разі, якщо більшість депутатів Асамблеї Ради Європи підтримує повернення російської делегації, Україна припине співпрацю з ПАРЄ. Українська делегація буде боротися за те, щоб проти російської делегації були запроваджені санкції. Якщо це не буде зроблено і російська делегація буде підтверджена в правах, попри те, що вона нічого не зробила для того, щоб виконати резолюції Ради Європи, навпаки, за останній час лише погіршила ситуацію, то тоді, вочевидь, ми будемо ухвалювати рішення, що, я не знаю тоді, що робити в організації, яка дискредитувала сама себе. Українська делегація заблокувала голову комітету Держдуми у міжнародних справах Леоніда Слуцького до призначення на посаду віце-президента Парламентської асамблеї Ради Європи. Україна каже, у ПАРЄ домагатиметься накладання санкцій на росіян. І на цю сесію ми для себе прийняли рішення, що українська делегація буде приймати участь тільки в тих пунктах, які стосуються накладання санкцій на Російську Федерацію. Тобто сьогодні ми мали бути, щоб оскаржити їхні повноваження, що ми і вдало зробили, щоб не дати Слуцькому сісти в президію, що нам вдалося зробити. Завтра ми прийдемо на засідання в середу після обіду, щоб проголосувати за накладання санкцій на Російську Федерацію. Всі інші питання порядку денного ми участі в їхньому розгляді в залі, саме в залі, приймати не будемо. Останні події показали, що асамблея значно послабила свою роль в сучасній європолітиці і знизила здатність ефективно захищати верховенство права та захист прав людини. Довіра до неї послабилася. Ільвіна Цидбулаєва, Саня Мінов, Страсбург, Франція, Заман, АТР. Президент Володимир Зеленський розчарований рішенням ПАРЄ, що відкривають дорогу до повернення делегації РФ до асамблеї. За словами очільника держави, минулого тижня він обговорював це питання з президентом Франції та федеральним канцлером Німеччини та намагався переконати їх, що повернення російської делегації до ПАРЄ можливо лише після того, як Росія виконає вимоги асамблеї. Володимир Зеленський зауважив, що головним аргументом на користь повернення стали необхідність захисту прав людини і громадянина як вищих демократичних цінностей. Маю надію, що у питанні захисту демократичних цінностей ні в кого не було думок про цінності матеріальні. А ще дуже хочу побачити, як прихильники повернення російської делегації в асамблею, організацію, яка 70 років захищає верховенство права у Європі, відстоюватимуть та вимагатимуть іншого повернення полонених українських моряків. Повернення Росії права голосу речник Путіна Дмитрій Пєсков назвав перемогою здорового глузду, бо свято вірить в те, що без кремлівської делегації ПАРЄ не може повноцінно працювати. Думки ж світових лідерів щодо резолюції розділилися. Голова МЗС Німеччини привітав таке рішення. Британська прем'єрка Тереза Мей вважає, що крок цей вимушений, і це попри те, що більшість делегатів її країни проголосували проти резолюції. Ми не визнаємо зараз і не визнаємо ніколи незаконну анексію Криму Росією. Та попри наші різні погляди в Раді Європи, членство Росії необхідно зберегти. Річ у тім, що це один з небагатьох доступних механізмів для міжнародної спільноти притягнути Росію до відповідальності за порушення прав людини. Цей виступ неабияк обурив українських дипломатів у Великій Британії. Мовляв, повернення Росії у ПАРЄ навряд чи змусить Москву дотримуватися прав людини, адже міжнародне право ця країна не поважає. І допоки ситуація не зміниться, їй немає чого робити в Раді Європи. Розкритикувала вчорашнє рішення ПАРЄ Міністерство закордонних справ Литви і президент Естонії Керсті Кальюлайд. До слова, усі до одного естонські делегати проголосували проти резолюції. Рішення, схвалене минулої ночі в ПАРЄ, це маневрування за допомогою процедурних кроків для повернення Росії за стіл. Ганебне для ПАРЄ. Жодна з причин, через які Росію позбавили права голосу, не зникла.